Тож вітаю! Сьогодні розповім про каву, яку маю в наявності. Звісно, основний акцент на спешіаліті арабіку, тому що вона крута, корисна для людини, має багато відтінків, її цікаво пити і насолоджуватися смаком. Тож давайте робимо собі чашечку еспресо. В моєму випадку це, звісно, буде зроблено на міліті барісті, тому що вона гарно витискає всі відтінки смаку і дозволяє нам насолодитися натуральними відтінками нашої кави, бо кавове зерна впитає в собі м'якоть фруктів, тому кавка, яку ми виварюємо на наших кавоварочках, завжди буде крута і смачна. Звісно, якщо кавоварка в гарному стані і круто варить. Так, насолоджуємося. Вишенька, гіркота лісового горіха, вона приємна. Все це є. Так, це моя 80/20, ми про неї поспілкуємося. Давайте почнемо зверху. Почнемо з оригінальної лаваци. Вона від дистриб'ютора, компанії, яка привозить в Україну цю каву, вона в мене 100% оригінальна. Тобто, якщо будете купувати в мене лавацу, то так смакує справжньо. Починається все з Оро. Допустим, вона є мелена, 300 гривень 250 грам, це спаєчка, там 2 штучки, 1 штучка. Виходить 300 гривень. Або зерно. Який смак має лаваца Оро? Лаваца Оро має класичне поєднання кислинки-гірчинки, тобто її і приємно пити і кавоману, і не кавоману, тобто ви знайдете в цій каві все в залежності від налаштувань, помолу, міцності. 100% арабіка середньо-світло-темнуватого посмадження, тобто вона і не світла, і не темна, якраз така, що підійде більшості кавомашин. Є в пачках 250 грам і є кілограмова 1300. Потім, що це в нас? Лаваца Тієра. Для тих, хто спробував Оро вже, хоче щось міцніше. Для тих зробили цей цікавий сорт, він з відтінком молочного шоколаду. Тобто, цікава кава, яка підходить і для молочних напоїв, і, звісно, для кавового еспресо або американо, якщо полюбляєте. І основний акцент на мене – легкий відтінок молочного шоколаду. Так, давайте далі. Далі в нас лаваца кафе крема. Це для тих, хто любить взагалі міцну каву. Тут вже в нас 60 арабіки, 40 робусти. Це нам дозволяє в каві отримувати більше міцності, більше гіркоти. Або, звісно, якщо кавоварка з досить великим пробігом, тоді для неї важливо якраз засипати таку темнувату каву, щоб ваша кавоварочка витиснула вам гарний напій. Бо світле посмаження для старих машин з цим складно. Тож підходить і для молочних напоїв, і для еспресо американо. Але якщо ви засипите в сучасні мілітині вони, ви отримаєте всю гіркоту, маєте на увазі. Мерілд, баріста кремоза. В принципі, все те саме, як наша лаваца кафе крема, але від іншого бренду. Я думаю, що лаваца, як бренд, який існує досить давно, вкладає, звісно, якусь частинку ціни в розвиток свого бренду. Тому, як на мене, ці кавки технічно дуже схожі, але лаваца повинна бути дорожче, і є дорожче вона в закупці значно розрізняється з цього. Так, далі. Італіано Вера Рома – це вже світле посмаження, яке підходить для більшості кавомашин. Приємна, з кремовим присмаком, і є і гірчинка, і кислинка. 50/50, простенький смак, але і недорога кава. З недорогих, як на мене, дуже гарний вибір. Далі, давайте вже підемо по ціновому діапазону. Моя кава 80/20. Тут, в залежності від машин, ми будемо отримувати вишеньку, миндаль, лісовий горіх. Вона приємно п'ється, і я б рекомендував її для еспресо американо. Молочні напої, якщо дуже хочеться, і у вас дуже гарна кавомашина, яка б витискала б максимум з цієї кави. Тоді це можливо, якщо ж у вас кавомашина не зварить отаке крутезне еспресо одним натисканням, то на ваш смак, чесно кажучи. Моя справа дати рекомендації. Так, поїхали далі. Спешіаліті арабіка. Давайте почнемо звідси. Бурунді Муїнга. Темні ягоди, червоне яблуко. Тобто кава з Африки, де сухий клімат, тому зерна виходить дуже щільне, дуже насичене. І тут оця кислинка, вона буде досить настирною. Але, звісно, якщо ви це полюбляєте, можна спробувати. І, до речі, цю каву можна
і для молочних напоїв теж брати. Поїхали далі. Новиночка Колумбія Санта Марія. Кава з Колумбії, вона завжди від фермерів, які серйозно займаються своєю справою. Вони завжди на першому місці по технологіям обробки, бо такий регіон. Тож, ця кава має відтінок персик, яблучний сидр, ваниль, ром. Тобто такий багатий, скупчений смак, кожен з яких буде розкриватися на різних налаштуваннях. Тож, дивлячись, що ви з нею будете робити. Можна в чашки собі запарювати, якщо у вас ручна кавомолка. На кавомашинах, звісно, від класу помолу і міцності будуть випливати різні смаки. Цікава новиночка. 1400 гривень ціна. Далі моє улюблений сорт Індонезія Гайо. Тут смак в нас обіцяє темний виноград, черешня, ноти вина. Як на мене, там черешневий узвар, щось отаке. Дуже смачна кава, насолоджуюсь кожний ранок. От я наразі п'ю цю каву. От я скільки пачок вже беру, пачка за пачкою, мені дуже подобається. Потім Гондурас Лас Калаверас, цукати, сухофрукти, тобто такий солодкий смак, фруктовий в цій каві є і теж можна рекомендувати. Теж кава з Південної Америки. От. І вони, як колумбійці, теж займаються серйозною доробкою своїх кав. І, незважаючи на те, давайте подивимося, що тут різновид Інкафе 90, це різновид зерна, який зроблений з ціллю, щоб кавове дерево витримувало захворювання, тобто в неї був імунітет. От, то це така більш бізнесова, скажімо так, кава, але за рахунок обробки ця кавове зерно отримало супер смаки, дуже цікаво пити, теж десь в мене в оглядах є. Гондурас Ель Жардін, тут у нас просто виноград, якщо ви полюбляєте виноград, то основний акцент в цій каві іменно такий, теж цікаво, якийсь час пробував, теж кайфував. Так, поїхали далі. Санта Моніка. Я так дивлюсь, що вона вже всюди закінчилась і в мене лишаються останні пачки. Це від 5 травня. Ще лишилось декілька 250-очок. От. А так, вважайте, майже остання пачка. Колумбія Концентраль. Це топ-продаж, тому що це кавка, яка має класичний профіль. Тобто цитрус, шоколад, карамель, класичне еспресо. Тобто, в залежності від налаштувань, ви з кавки отримаєте або такий гіркий напій з кислинкою, яким є класичне італійське еспресо, або, якщо будете міняти різні налаштування, можливо, трохи більше буде відчуватись карамель і шоколад. Так, Ефіопія Шанора. Для тих, хто полюбляє Ефіопію, тут у нас основний відтінок груша, лісовий горіх. Недорога кава відносно, звісно, відносно Specialty Arabic, теж такий один з топів продаж. Гватемала Лагуна, тільки приїхала, свіженькою посмажене, червона смородина, нектарин, мигдаль. Тобто солодкі фрукти, які у вас розкриє ваша кавомашинка, або інші способи заварювання, тобто от в цій каві акцент на солодкість. Далі в нас лишається Руанда Гісанга, тут жовта слива і достатньо такий насичений смак, знову ж таки з Африки, коли зерна дуже щільне. Тому і ця кава буде мати таку досить потужну міцність. І в нас лишається декафінована кава з Гондураса або з Мексики. По смакам. Сама технологія декафінації, вона, в принципі, яскраві фарби смаку кави гасить, тут без цього не піти, але класичний смак, як то какао, слива, щось таке ви точно будете відчувати. Для тих, хто полюбляє кавку ввечері, звісно, краще пити декаф, щоб гарно спати потім вночі. І в Мексиці досить цікаві відтінки брауні і мускатний горіх, тобто такий легкий відтінок тортику. Щось от в цій каві є, дуже цікаво. Тестував і ту, мені Мексика більше заходить, тобто рекомендую. Так, наче все. Деякі варіації кави, які є в кілограмових пачках, є 250 грам, тобто якщо ви хочете такі пробнички, теж можна замовляти. Тож сайт cplanet.com.ua, Планета Кава Івано-Франківськ. Обирайте собі гарну кавку, з радістю вам відправлю, щоб ви смакували багатий букет
кислинок і різних цікавих смаків в каві. Тож так, дякую, до побачення.